Всіх вітаємо, наші шановні учасники засідання. Вітаю наших гостей. У нас сьогодні багато гостей, як онлайн, так і офлайн. Наші гості, очільники парламентів держав, друзів нашої країни, Швейцарія, Румунія і Північна Македонія. Вони тут присутні. Дуже дякуємо за цю зустріч, за розмову, за важливий сигнал підтримки України. Сьогодні ми проводимо засідання Конгресу місцевих та регіональних влад вперше з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Пропоную почати наше засідання з хвилини мовчання, пам'ять про усіх, хто віддав життя за нашу країну. Дуже дякую. Прошу сідати. Декілька слів, а потім перейдемо до праці. Ви знаєте, що війна, яку Росія розпочала ще в 2014 році, а повномасштабне вторгнення, яке Росія розпочала 24 лютого проти нашої держави, це одразу стала ця війна народною. Приймаючи рішення про війну, керівництво Росії розраховувало на внутрішній розкол нашої держави. Ми всі сьогодні це усвідомлюємо і точно розуміємо на те, що українці не зможуть об'єднатися між собою, об'єднатися заради перемоги, яка точно вже буде, і ми це з вами точно знаємо з першого дня цього вторгнення. І я вважаю, що їх задача була зробити все, щоб центральна влада не працювала з місцевою владою, щоб об'єднання президента Збройних сил і народу України відповідно не відбулося. На все це витрачені гроші, витрачені війська і витрачене життя російських військових. Ну, на життя російських військових нам, чесно кажучи, все одно, вони прийшли зі своєю війною на нашу землю. Але, на жаль, що витрачено дуже багато життів наших прекрасних українців. Але, ви знаєте, я впевнений, що заради їх пам'яті, заради наших дітей, заради нашого покоління, сучасності і заради майбутнього, ми повинні робити все, щоб ця країна була, наша держава прекрасна, Україна була дійсно прекрасною, була краще, ніж вона була до того. І тому ми повинні кожен день, поки бореться вся країна проти російських загарбників, ми повинні, як влада центральна, місцева, з нашими друзями, партнерами, витрачати на підготовку щодо відновлення нашої держави, відновлення післявоєнне. Але щоб після війни відбудувати нашу державу, починати треба вже зараз. Тому що зараз люди працюють, живуть, хочуть повертатися додому. Ви знаєте, цей відсоток прекрасно, думаю, не гірше за мене, що зі 100% тих людей, які вимушено виїхали і зі своїх домівок, і всього ми знаємо більше 11,5 мільйонів покинули свої домівки, з них десь біля 5 мільйонів за кордоном. І ми знаємо, що з тих людей, які вимушено виїхали через війну, 95% хочуть вже зараз повернутися. І тому я думаю, що ми повинні вже робити все, передбачати план розбудови країни і розбудови європейської держави разом з нашими партнерами. Тому і присутність сьогодні наших друзів тут, і тому присутність, не випадкова присутність буде і в онлайн-форматі наших друзів. І тому тематика сьогодні, яку ми будемо розглядати на засіданні нашого Конгресу, це перше. За моїм дорученням почалась підготовка до відбудови усього, що було зруйновано окупантами. Очевидно, що реалізація
великого такого проєкту, дійсно, можливо, за умови максимальної взаємодії нас з вами, всіх разом, місцевої влади, центральної влади і максимальна взаємодія з державами-партнерами, Європейським Союзом і з усіма можливими міжнародними організаціями, які вже підтримують цей проєкт. Проєкт щодо відновлення України. Лише попередня оцінка втрат України від війни сягає на сьогодні 600 мільярдів доларів США. Зруйновано або пошкоджено біля 32 мільйонів квадратних метрів житлової площі. Більше 1500 на сьогодні зафіксовано освітніх об'єктів, які були зруйновані, 350 об'єктів медичної сфери. Колосальні збитки зазнали економічні суб'єкти. Знищені сотні підприємств, приватних сотні підприємств наших державних. Знищено, пошкоджено біля 2,5 тисяч кілометрів доріг і майже 300 мостів. І це не просто цифри статистики, це Маріуполь, це конкретні речі. Це Маріуполь, це Волноваха, Ахтирка, Чернігів, Бородянка. Десятки, десятки наших міст, містечок, селищ, які прекрасні були, яких на сьогодні немає, але не хочеться, щоб вони залишились тільки в нашій пам'яті, тому вони будуть обов'язково відбудовані всіма нами. Перед нами стоїть завдання все це повернути, повернути нормальне життя в усі наші регіони, куди прийшли, і, напевно, на жаль, але повинні ми бути реалістами, тому, напевно, в наші ще домівки і інші містечка будуть приходити російські ракети. Але, тим не менш, ми знаємо кількість цих ракет і знаємо, що скоро вони закінчаться, а наші сили не закінчаться, поки ми не відновимо і не відвоюємо повністю нашу землю. Я думаю, що це нормальне завдання для кожного і кожної з нас. Ми обов'язково зробимо його разом. Щодо відновлення нашої держави, першого пункту, який ми будемо розглядати на нашому конгресі, це тільки початок цього великого плану. На сьогодні я вже отримав підтвердження від Великої Британії, від Данії, від Японії, від Італії і ще декількох держав-партнерів, які погодились разом з нами відновлювати нашу державу країнами і окремо керівництво Європейського Союзу. Окремо я хочу, щоб доповів щодо початку цієї роботи над цим глобальним проєктом. Ми зможемо говорити про нього дуже довго, не буду витрачати час. Головний принцип цього проєкту – ми будуємо з Європою і з світом, відбудовуємо всю країну. За кожним містом і кожною країною буде закріплено партнерство з тим чи іншим містом або регіоном. Ну, про це, про ці деталі, якщо можна, з часом, да, обов'язково проговоримо. Другий пункт для обговорення сьогодні на Конгресі – це створення комфортних умов для життя усіх, хто був змушений залишити свій дім, квартиру або домівку через цю війну. Ми обговоримо питання забезпечення переселенців житлом. Третій пункт – засідання Конгресу. У нас беруть сьогодні очільники міст, які знаходяться під окупацією, зокрема мер Мелітополя Ваня Федоров. Обговоримо допомогу, яку центральна влада повинна, може і потрібно терміново, що ми можемо дати для тих людей, для містечок, які перебувають, на жаль, поки що в окупації. Четвертий пункт для нашого засідання – взаємодія правоохоронних органів та місцевої влади в умовах воєнного стану. Я хотів би, щоб пан міністр внутрішніх справ Денис Анатолійович, я думаю, він на зв'язку. Да, на зв'язку я просто не бачу поки що. Хочеться його послухати. І як будуть ці питання проблемні, тощо, як вони будуть вирішені і коли. П'ятий пункт – розвиток системи територіальної оборони. Окремо маємо розглянути також питання системної діяльності добровольчих формувань територіальних громад. Прошу командуюча сил тероборони бригадного генерала Галушкіна в ході виступу окреслити. Будь ласка, що ще має бути зроблено, як на рівні центральної влади, так на рівні місцевої влади, які є проблеми в комунікації тощо.